У переддень нового року ватерпольні команди Львівщини завершили свій традиційний турнір у басейні «Динамо». Чотири колективи за схемою плей-офф визначали призерів та переможця змагань. Провести старий рік у воді. Львівські ватерполісти практикують таке уже 18-й рік поспіль. Участь у турнірі взяли дві команди ветеранів «Динамо», а також ватерполісти Львівської політехніки та хлопці 1999 року народження із училища фізичної культури. То традиційний турнір, завжди він проводиться в кінці року, отаке більше розважальний заклад, так скажемо, ніж змагальний. Але все рівно, бачите, в воді, коли хлопці заходять, вони повністю віддаються грі, незважаючи на свій вік. За третє місце боролись команди «Динамо-2» та «Львівська політехніка». У цьому випадку досвід поступився амбіціям молодих спортсменів. Із рахунком 13-6 виграли політехівці. Сьогодні ми грали з спортсменами політеха. Це молоді хлопці, з якими вже важко спорити в швидкості. Є надія, що вони помиляться, а ми щось, може, чуть-чуть більше знаємо, чим вони. Ну, але не вийшло. Все ж таки молодість перемогла. А от у боротьбі за перше місце багаторічні тренування команди «Динамо-1» виправдали себе. Ветерани обійшли хлопців із училища фізичної культури 7-4. Новорічний турнір із водного поло став хорошим завершенням 2015 року. Підведення підсумків – це… Ми зустрічаємося, проводжаємо останні одні ці дні нового року, підводимо підсумки і плануємо собі щось на майбутнє.